2016 рік не став рекордним у сфері пасажирських перевезень на Закарпатті. Так, згідно із статистичними даними, в минулому році послугами усіх видів наземного транспорту скористались майже 46,5 мільйонів громадян. Левова частка з них, а саме трохи більше 37 мільйонів, було перевезено автомобільним транспортом, основним в області. Решту перевозила залізниця. На сьогоднішній день в області працює 161 перевізник, який забезпечує перевезення на 3200 оборотних рейсах. Відповідно до попереднього минулого року в області здійснено 26 міжнародних маршрутах і перевезено 48 тисяч пасажирів. Що стосується безпеки пасажирів, то статистика не надто втішна. Протягом минулого року водіями автобусів було скоєно 15 ДТП, в яких постраждали 20 пасажирів. Тут слід відмітити, що саме в 11 випадках винуватцем ДТП ставав саме водій автобуса. Однак початок цього року побив усі рекорди. Якщо розглянути ДТП, в яких з вини перевізників стається, то всі вони потерпілих там дуже багато, там 4, 5, 7. І це не однозначно дуже тривожить, тому що буквально за ці два місяці сталося ДТП, як в минулому ставалося за півроку. Велика кількість жертв серед пасажирів пояснюється в першу чергу перевищенням швидкості кермувальниками, а також технічними несправностями транспортних засобів. Додають до цієї статистики і нелегальні перевізники, в яких часто автомобіль переобладнаний з вантажного у пасажирський, що грубо порушує норми. Відтак, за минулий рік управлінням Укртрансбезпеки було виявлено 42 перевізники, які працювали нелегально. На протязі 2016 року управлінням Укртрансбезпеки було перевірено понад 8 тисяч транспортних засобів, у яких виявлено понад 2 тисячі порушень. Складено відповідно матеріали, застосовано адміністративні господарські штрафи у розмірі 1 мільйон 700 тисяч гривень. На сьогоднішній день із накладених штрафних санкцій до державного бюджету сплачено 1,5 мільйона гривень. Говорили й про перевезення пасажирів у таксі. У цьому напрямку, починаючи з 16 січня поточного року, управління Укртрансбезпеки разом із поліцією проводять перевірку. Результат – 38 порушень водіями-таксистами. Левова частка із них – водії автомобілів з іноземною реєстрацією, які згідно із законодавством не мають права займатися цим видом діяльності. При виявленні таких порушень штрафи для водіїв сягають від 500 тисяч гривень до мільйона.